За всю історію людства у космосі побувало до 1500 землян. У стані сну був кожен із нас, адже спимо ми третину свого життя. Але от парадокс, про космос ми знаємо набагато більше, ніж про власний сон. Они спят возле кровати на коврике. Они мучаются, они страдают. Хвороба 21-го сторіччя. Я уже дважды участвовал в судебных процессах, когда пациенты с апноэ сна засыпали за рулем, попадали в ДТП и гибли люди. Як лікувати хропіння, а що найголовніше, як вчасно пов'язати голосну недугу з іншими болячками. Буває зайва вага і тобто предусложність до храпу. Де лікують елітарних хропунів української та російської верхівки. Занимались и первым президентом России. Та канібалізм у наш час. Вымирало до 20% этих населения этого острова, которые занимались вот этим вот ритуальным каннибализмом. Безсоння усієї родини – страшна хвороба, яка потрапила у ваш організм через м'ясо. Експерименти, розслідування, відверті інтерв'ю – все це і ще більше в оновленому провокаторі. Ви маєте це побачити. Що може бути жахливіше, ніж ці звуки? Здається, солодко лише цьому хропуну, проте ви й не здогадуєтесь, що ці дратівливі звуки – тривожні сигнали, волання про допомогу. Тільки у провокаторі сигнали СОС ваших рідних, на які не варто затуляти вуха, коли колискова на ніч не потрібна. 5 километров проехал и сразу засыпаю. Слава міг заснути в басейні. Чому після сну вранці не прокидаються сотні українців? 4-5 часов. Из 8 часов сна. Не дышит. Та чи можливо в один день повністю змінити своє життя? Дуже важко людей заставити повірити, що якась машина, апарат буквально за день може змінити життя. Знімати цю історію наша група вирушила до Хмельницького. Саме тут живе чоловік, який поділився з провокатором своєю проблемою. Каже, довго не міг наважитись на це, а потім подумав про тисячі українців, які мають подібні проблеми, і вже не міг мовчати. Почав відчувати себе постійно невиспаним. Так воно перші рік-два, то воно взагалі не відчувалося. А потім роки два, десь півтора назад, це вже прийшло в таку серйозну гостру форму. Тобто я в роботу через це втратив. Десь постійно і до обіду я вже засипав. На роботі за комп'ютером засипав. За кермом мені речі було тяжко дитину в садик завести. Ось так Сергій виглядав ще 4 роки тому, а ось так виглядає сьогодні. У свої 25 хлопець важить 212 кілограмів. Дивлячись на цю людину, ви можете дійти хибного висновку, що цей молодий чоловік полюбляє поєднувати лежання на дивані з поїданням гамбургерів. Але ж ні, здорове харчування та спорт для Сергія завжди були золотим правилом, проте чомусь це йому не допомагало. Лавинообразний набор весу. Я займався спортом, кожен день басейн, тренажерний зал, а схуднути міг ні на 1 кілограм. Не давав полегшення хлопцю і сон. Ніхто з лікарів не міг пояснити причини стрімкого збільшення ваги, а тим більше пов'язати це із розладами сну. Згодом хлопець впав у депресію. Годин 15 в день в сутку спав і ніколи не висипався. Такі були моменти навіть в басейні, плавав, міг заснути в басейні. Аби знайти відповіді на свої питання, Сергій почав моніторити інтернет і випадково натрапив на сюжет провокатора, який виходив на телеканалі ICTV ще 2 роки тому. Ми розповідали про людину, яка дуже страждала через свою хворобу. Жінка не могла нормально відпочивати через власне хропіння. Здивовані? А це ж не тільки чоловічий недуг. Сергій був вражений методами, завдяки яким жінці вдалося побороти свою хворобу. Побачивши, як потім змінилось її життя, він, незважаючи на упередження рідних, зібрався та поїхав з дружиною до Києва. Я своих пациентов вижу по телефону. Задайте вопрос, как ты спишь? Юрій Погорецький, президент Асоціації медицини сну, кандидат медичних наук. Про сон він знає більше, ніж будь-хто в Україні. А то, что он спит сидя вообще в кресле, об этом никто вообще не знает. Не знал из врачей, которые увидели до этого. Мне говорили, что собирались из него чертей выгонять в монастыре, собираются монашки, будут чертей из него выгонять. 3-е тысячелетие. Проблема більшості пацієнтів, констатує пан Юрій, вони довго не зважали на свій сон. Недоспані години вже ніколи не можна повернути, ані у відпустці, ані просто відсипаючись у вихідні. Главное – отсутствие 8-часового сна. Нет полных циклов, нет выработки полноценных гормонов, необходимых для нормальной жизнедеятельности, сбой гормонального фона, сбой всех систем, краш, тотальный краш всех систем.
Рушатся все системы. Після щоденного недосипання на вас згодом починають лавиною сипатись різні болячки. Відчуєте це ви і на своїх м'язах, особливо коли втратите тонус м'язів глотки і з'явиться таке всім ненависне хропіння. Что происходит в момент храпа? Вибрация глотки, полузакрытие, а потом полное закрытие. И возникает апноэ. То есть храп – это прелюдия, а потом отсутствие дыхания, потому что глотка спалась. Хропіння звикли вважати звуковою проблемою для оточення і аж ніяк не серйозною недугою для самого хропуна. Момент, коли він нарешті затихає, здається найприємнішим. Ви солодко засинаєте і зовсім не помічаєте, як людина, що 3 хвилини тому видавала дратівливі звуки, припиняє дихати. 6 вдохов, и после этого наступает пауза. И тишина. Движется живот, движется грудная клетка, губы открываются, но дыхание отсутствует. Тільки одного ранку ви зрозумієте, то були миті волання про допомогу перед тишею вічного сну. Храп – это сигнализация. Храп – это предупреждение, это крик о помощи. Пациент ночью в бессознательном состоянии не может сказать, что мне плохо. Человек не может сказать, что я задыхаюсь. Помогите, спасите, разбудите меня, я погибаю. Тому перш ніж брати свою подушку та йти в іншу кімнату або ж затикати вуха, прислухайтесь до дихання того, хто спить поряд. Они не понимают, что человек не дышит ночью. Подхрапывает, задержка дыхания. Просуммируйте эти задержки дыхания по 40 секунд, получается 4-5 часов отсутствия дыхания. Отсюда повреждается от гипоксии мозг, инсульты, инфаркты чаще всего под утро, в 5-6 утра. Почему? Падает кислород, вимивається, і під утро він ніякий. Запам'ятайте, саме з хропіння беруть початок усі ваші проблеми, починаючи від зайвої ваги, підвищеного тиску, болів у серці і закінчуючи фінансовими успіхами та інтимним життям. Отсюда появляются мигрени, отсюда появляется депрессия, отсюда импотенция, отсюда артериальная гипертензия, высокий сахар, холестерин высокий, накопление лишнего веса. Люди годами занимаются, десятилетиями, различными диетами, издевательствами над собой, физическими упражнениями, но потом снова ночью раз и вес набирается. Это катастрофа для них. Свою історію нам погодився розповісти ще один чоловік. Успішний бізнесмен Анатолій Францович тепер не соромиться говорити, як ще кілька місяців тому ледь піднімався цими сходами на 3-й поверх свого офісу. День, ночь. Ночь смеялась днем, а я все работал. И что я заработал? У меня поднялся сахар, болит сердце, болят почки, я ходить не могу, толстею. Я уже принимал такие аппараты, что по максимуму. Не на камеру розповідає, як міг заснути за кермом та встиг розбити 2 іномарки ціною понад $200 000. Сам, на щастя, залишився живий. Действительно, была катастрофа с этим сном. Я как бы выезжаю из дому и километров 5 километров проехал и сразу засыпаю. Я вообще тут заваривал за столом и я засыпал. На постійні нарікання дружини та скарги на його хропіння довго не зважав. На здоров'я та сон у щільному графіку бізнесмена часу завжди не вистачало. Мне водитель мой говорил, что Анатолий Францович, вы плохо спите. То есть, когда мы в командировку где-то приезжаем в какой-то город, он говорит, мне отдельный номер. Я же не сплю целую ночь, я сижу над вами и жду, пока вы задышите. Или вы вообще не дышите по минуте, по 2. І тільки проспавши ніч у лабораторії сну та пройшовши повну діагностику, наш герой вранці на власні очі побачив, як триває його сон. Это вообще ужас. Когда он сказал, если у кого-то конец света еще впереди где-то, то у меня конец света, вот он уже наступил. У него было обнаружено и обструктивное, и центральное апноэ, то есть порядка 70 или 80 пауз в час. Пан Анатолій згадує, що до цього він був у багатьох клініках і жоден лікар йому не поставив одного, здавалось би, найпростішого питання. Як ви спите? Это отец спрашивает, как ты спишь. Кому это он? З єдиним ефективним методом лікування хропіння та зупинок дихання у вісні визнано СІПАП-терапію. Це спеціальна маска, у яку подається повітря під тиском, саме воно не дає глотці спадатися. Когда наступает момент через год с контрольные испытания, нет апноэ, нет центрального апноэ, пациент снимает маску и спокойно идет без маски спать. То есть привыкания нет, это не наркотик, это не химия. Но наркотическое удовольствие от сна я гарантирую. З такою маскою вже більше 3 місяців спить і наш герой Анатолій Францович. Теперь мне выписали 2 аппарата, потому что мне один аппарат не помогал. Да, у меня уже глубокий сон, я высыпаюсь, у меня сахар упал, стал буквально в норму. Я начал заниматься физическими упражнениями по часу, по полтора, бегать, ходить, ездить на велосипеде, плавать в бассейне.
и жизнь становится в своє русло. І лише сам чоловік зрозумів слова, які чув до цього 1000 разів. Никакие деньги не стоят нашего здоровья. Когда ты встаешь, и никакой, это очень большая проблема. Про нашого героя Сергія ми вже розповідали. Молодий чоловік останні 4 роки мучиться від хропіння, страждає на ожиріння та бореться з постійними атаками сну. Але вже після першої ночі, проведеної в лабораторії сну, відчув, як це вранці прокидатись бадьорим і в доброму гуморі. Ці кадри були відзняті для сімейного відеоархіву. Перед початком, як сказав хлопець, нового життя. Непривично дуже. Чому? Ну, якісь ті відчуття нові. Я ж забув. Забув, що? Голова не болить, туману немає, кави ще не пив, а вже соображаю. Я повертаюся. А за 2 місяці такого лікування зі своїх 212 кілограмів чоловік вже скинув 15. Звичайно, лишня вага дуже заважає, але на фоні того, як я себе відчував ще в березні місяці, то зараз я себе відчуваю, скажімо так, на 3 порядки вище, краще. І роботу знайшов. Сергій знову сів за кермо свого автомобіля та з жахом згадує поїздки 2-місячної давності. Без енергетика, без кави, взагалі нікуди не виїжджав. Есть пациенты, которые с открытыми глазами могут заехать в течение 150 километров 4 раза на заправочную станцию, попить кофе, сходить в туалет, рассчитаться за бензин, приехать домой и не вспомнить, где они были последних 150 километров. На полном автопилоте. Представляете, какая катастрофа на дорогах? Саме цими жахливими нотами починається спотворена мелодія вашого життя, аби вона плавно не змінилась на цей марш. Потрібно на перший погляд зовсім небагато. Жестко взяться за себя. Алкоголь категорически ограничить, переедание после 19 прекратить, начинать высыпаться в 10 часов, ложиться в 6 подъем, сходить в бассейн 3 раза в неделю, и шанс есть, что в течение 2, 3, 4 месяцев он приведет себя в норму. Ви ще досі вважаєте хропіння суто звуковою проблемою? Щороку тисячі українців, лягаючи спати з десятками планів на завтрашній день, не знають, що більше не побачать своїх близьких. Вони щоночі видають ось цей звук. Сигнал про допомогу, на який ви затуляєте вуха. Він провокує сімейні скандали аж до розставляння ліжок у різних кімнатах. По западным статистикам это порядка 10% всех разводов связано с тем, что один из супругов храпит. Та й що робити, коли позбутись трактора біля вуха немає жодної можливості? Дивіться за мить у провокаторі, катування хропінням або випробування психіки кілометрами, а також, що спільного у хропіння і зливного бачка. Храп людей, которые едут, например, с нами в поезде, нас раздражает колоссально. Порівняно з розкотистими гортанними звуками, стукіт коліс здається приємною мелодією. Хропіння зводить до нуля навіть безмежну толерантність. І, здається, ви вже ладні зробити що завгодно, аби більше цього не чути. Как правило, я слышу храп тогда, когда я сам спать хочу. Поэтому, собственно, храп нас раздражает, потому что он мешает спать. Та це ще не все. Вчені довели, при шумі понад 35 децибелів у сплячої людини підвищується артеріальний тиск. Ми провели експеримент, аби з'ясувати, наскільки децибелів потягне чоловіче хропіння у звичайному купе. Це пасажири поїзда, що прямує на південь. Жіночка середнього віку, сімейна пара і студентка. В купе ці чужі одне одному люди проведуть близько 15 годин. Початок подорожі стандартний, знайомства, усмішки та спільна вечеря. Здавалося б, попереду і справді приємна дорога, але за кілька годин стає ясно, солодко відпочиватиме тут лише одна людина. Усім іншим доведеться ледь не божеволіти в купе, і зрозуміло чому. Чи відомо вам, що рівень шуму від хропіння може сягати 80 децибелів? Це означає, що він настільки ж гучний, як, наприклад, шум від роботи відбійного молотка, що розбиває бетон. А це шумомір – пристрій, що використовується для виміру рівня будь-якого шуму. Ми, звісно ж, заміряємо, скільки децибелів зараз б'є по жіночих вухах. 40, 50, майже 70. Приблизно такий же рівень має голосна розмова, працюючий телевізор, пилосос або ж зливний бачок унітаза. А тепер уявіть, що вам заважає спати саме один із цих звуків. Ми
розпитали українців, чи хроплять вони самі і як переносять хропіння чужих людей. Храплю. Что тут такого? Это человеческое. Вот это уже никто не застрахован. Просто не надо обращать внимание на чужие вопли. Ну, когда вот была беременна, точно храпела. Сейчас, наверное, нет. Ну уж если вообще не смогу заснуть целую ночь, наверное, попрошу человека перевернуться хотя бы на бочок. Жена рассказывает, а я не могу проверить ночью сам себя. Так что по ее признакам вроде бы храплю. Взять меня есть. Ну, это такая непосредственная такой храп, что аж музыкальный. Если дома не храпели, тогда меньше внимания. Если дома еще и здесь, ну как, это поезд. Это надо смириться все-таки. А заснуть под храп, ну, конечно, нет. Де лікують елітарних хропунів української та російської верхівки? Говорит, сколько лет ребенку? Говорит, 7. Ну, говорит, ну, к 12 сиротой будет. Загальній медицині більше 2000 років. Медицині ж сну не більше 50. І лише останні 15 з них проблемами сну активно займаються на пострадянському просторі. Унікальне місце, де займались сном найвищої російської еліти. Да, занимались и первым президентом России. Та звідки починається спокійний і глибокий сон після довголітнього безсоння? У меня была бабушка, которая... Первые симптомы вот этого расстройства появились в 1943 году. А диагноз я поставил в 2010. Для зйомок наступного відео вирушаємо до Москви. Шукати місце, де займались сном усієї російської еліти. За кілька кілометрів від Білокам'яної в санаторії Барвиха у 96-му році була створена перша серед країн СНД лабораторія сну. Кажуть, тут солодко похропувала вся верхівка. Собственно, это наше отделение медицины сна. Здесь вы видите центральный пост. Ну, а здесь палата. В общем-то, мы пытались создать максимально приближенную к обычной спальне обстановку. Одним із найперших пацієнтів лабораторії сну був на той час чинний президент Росії Борис Єльцин. У санаторії він практично жив, проводив усі зустрічі та перемови. Я не комментирую конкретные диагнозы, да, но да, мы, собственно говоря, с ним занимались проблемами. Роман Бузунов, завідувач відділення медицини сну санаторію Барвиха, заслужений лікар Російської Федерації, доктор медичних наук, член правління Національної спілки сомнології та медицини сну. Я думаю, что мы весьма неплохо ему помогли. Все-таки он не без нашей, наверное, помощи и второй срок президентский, так сказать, руководил страной. И после этого еще достаточно долго жил. Тут провели ніч десятки політиків, високопосадовців і депутатів. І саме завдяки панові Роману всі вони почали спати спокійно. Науковець та практикуючий медик переконує, тільки виспані люди можуть приймати правильні рішення, тим більше на рівні держави. Один достаточно высокопоставленный чиновник говорит, я вот после санатория сажусь в машину, а, значит, с машиной сопровождения выезжаю там на разделительную полосу со скоростью там 160 километров едут. Я говорю водителю, ты что, Вася, вы меня сейчас угробите. Он говорит, там, ну, Иван Иванович, например, да? Так говорит, мы 2 года вас так возим, а вы просто садились в машину, тут же засыпали. А самая фраза такая была, а сколько вокруг за 2 года понастроили? И вот это все выпадало из его жизни практически. То есть он кое-как добирался до работы, он как-то там руководил. Лікування на той час було не з дешевих. Навіть не всі багатії могли дозволити собі таке задоволення. Вызвали мы нашего консультанта. И вот пациент говорит, да вот это, буду я спать с вашим аппаратом стоимостью $5000, а квартира в Москве $10 000 стоит, да. Ну вот так он слушал. Говорит, а дети есть? Тот говорит, да. Говорит, сколько лет ребенку? Говорит, 7. Ну, говорит, ну к 12 сиротой будет. Такая пауза. Пациент говорит, ну, полечусь. Заслужений сомнолог запевняє нас, політик живе і досі та вже чекає онуків, а от лабораторія сну тепер стала доступною і для звичайних людей. Схожі клініки вже декілька років функціонують в Україні. Сейчас в Соединенных Штатах порядка 5000 лабораторий сна, а у нас, дай бог, в России 50. А насколько я знаю, у вас в Украине там 2 или 3. Ну и получилось так, что когда во всем мире это все очень бурно развивалось, у нас, к сожалению, практически развитие отсутствовало. Позбавлення людини сну вважається найжорстокішим видом катувань. Здавалося б, часи вже не ті, але муки найстрашніших нічних жахіт тепер може викликати інфекція. Дивіться без перерви на рекламу. Заразне безсоння. Що замовчують лікарі? Інфекція, яка доводить цілі родини до смертельного божевілля. У человека действительно постепенно исчезает сон, и человек умирает.
Безсоння, ломота в тілі, тривога, неспокій, панічний страх. Далі таблетки, ін'єкції, великі дози снодійного, проте нічого не допомагає. Потом, в конце концов, начинается галлюцинация. Оно длится от недель до месяцев. И в конце концов человек полностью теряет сон, он теряет рассудок и погибает. Вже потім Ростин покаже, це була пріонова інфекція. У ЗМІ нещодавно знову з'явились повідомлення про коров'ячий сказ. Нові спалахи та випадки смерті людей постійно викликають занепокоєння. Зі звичайним сказом цю недугу об'єднує лише назва та деякі симптоми. Тварини стають лякливими і втрачають контроль над своїми діями. Специфічна ознака хвороби, яку виявляють після смерті, весь головний мозок поцяткований дірочками. Він просто стає схожим на губку. Причини цього сказу були загадкою для лікарів. І тільки наприкінці 20-го сторіччя вчені з'ясували, недугу викликає новий тип інфекційних агентів – пріони. Пріони – заразні частини білка, викликають важкі захворювання центральної нервової системи. Пріони не містять нуклеїнових кислот і цим відрізняються від усіх відомих мікроорганізмів, грибків, бактерій та вірусів. Ці злоякісні білки уражують мозок, викликаючи низку хвороб. І одна з них – фатальне сімейне безсоння. Фатальное, потому что начинается бессонница, она была необратимая, то есть, фаталит. То есть, вот началось и все. Микола Сапон, нейрохірург вищої категорії, завідувач відділу Інституту нейрохірургії імені Ромоданова Академії наук України, доктор медичних наук. Человек теряет сон, никакие снотворные не помогают. Потом у него начинаются фобии, то есть фобические атаки, боязнь страха. Людина без сну починає божеволіти, а потім помирає через виснаження. Від зараження до прояву хвороби може минути і кілька днів, і 10 років. Но вот есть некая структура трехмерная. Допустим, это будет, пирамида. Повторяю, это все схематично. Когда этот прион патологический, приближается к этому мирно работающему в нервной системе белку, моментально при контакте этот белок превращается в такой же. А далі все за ефектом доміно. Пріон перетворює нормальні білки на злоякісні. І так, доки живі клітини повністю припинять функціонувати. То есть часть клеток гибнет, и оно получается, образно так, мозг человека или животного превращается в губку. Потрапляють пріони в організм найчастіше через м'ясо і мозок великої рогатої худоби. Масове інфікування цими злоякісними білками почалося після того, як худобу стали годувати м'ясо кістковим борошном. А вже давно ні для кого не секрет, що цю добавку виготовляють з померлих і часто невідомо від чого померлих тварин. Корова, естественно, мясо не ест. И вот тут было из-за нарушения этих пищевых цепочек. Получается, что корова ела, в общем-то, мясо, пораженное вот этим вот прионом. Ці злоякісні білки дуже стійкі. На них не діє ані кип'ятіння, ані хімічна обробка, ані різноманітне опромінення. Они крайне устойчивы ко всем нашим традиционным средствам стерилизации. То есть они спокойно переносят автоклавирование. Если еще формалин, таким вообще это как песня, потому что они вообще становятся суперустойчивыми. Одним словом, якщо, не дай Боже, станеться глобальна катастрофа, з усього живого пріон загине останнім. У масовому поширенні злоякісних пріонів у світі вчені звинувачують тих, хто почав підгодовувати худобу м'ясо-кістковим борошном. Вочевидь, вони злегковажили тим, що порушують харчовий ланцюжок, змусивши, наприклад, корів їсти собі подібних. Розплата за це була неминучою. Сьогодні через таку злочинну недбалість помирають невинні люди, цілі родини, позбавлені сну, смертельно мученицькою хворобою. Коли його забагато, це починає нас лякати. Коли його немає, це доводить нас до розпачу. Ми боремось з ним і водночас чекаємо, як манни небесної. Хвилини нічного відпочинку здатні максимально відновити організм людини. Найкращі лікарі світу наголошують, вночі треба добре висипатись. А коли хвороба зненацька підступить до вас, нехай на вашому шляху трапиться сумлінний лікар, який вчасно запитає, чи добре ви спите. Дивіться наступного тижня у «Провокаторі» продовження програми «Життя як у вісні». Неймовірна експериментна витривалість, на якій погодилась наша журналістка. Я думаю, грустно мне будет потом, но пока
я совершенно здорова. Я бы на такой эксперимент никогда в жизни не согласилась. Сон, що стає дійсністю, чому фільм «Матриця» цілком реалістичний, а також чужопланетні досліди під час сну, рідкісне безсоння, пенсіонер з Волині, якому співчуває весь світ. Вже ми до цього привикли. Встаємо от серед ночі, бачимо, кругом всі люди сплять, а в нас постійно то телевізор працює. Не верю, чтобы он не спал. Человек без сна просто погибает. Чому жоден професор у світі не може допомогти цьому бідолашному чоловікові? У мене було 3 делегації. Їх машина, бусик забитий апаратурою. Експерименти, розслідування, відверті інтерв'ю – все це і ще більше в оновленому «Провокаторі». Ви маєте це побачити.